Друзі, всім привіт! З вами Сєва Приходько, і сьогодні у нас на огляді навушнички від виробника Samsung, які називаються Beans. Чому називаються Beans? Тому що в перекладі це означає квасоля, і справді своїм дизайном вони дуже схожі на такі боби або квасолю, хто як хоче, так і називає. Що стосовно дизайну, то вони існують в трьох кольорах. Це містичні кольори, це містично-білий, містично-бронзовий і містично-чорний. Чорного, на жаль, в мене зараз немає, але тим не менш придбати можна. Щодо приєднання їх до смартфону, то все дуже легко. Ми просто відкриваємо кейс. Одразу на смартфоні зараз у нас з'являється цей пристрій. Ми натискаємо «Під'єднатися». Щодо того, як вони виглядають у вусі, то ось таким чином. Я, якщо чесно, думав, що вони просто будуть ледь-ледь триматися, але, якщо чесно, то неочікувано вони тримаються дуже добре. Я трясу головою по максимуму, і, якщо чесно, то вони не випадають, і навіть немає і натяку на те, що вони намагаються це зробити. Що стосовно звуку, то тут все, ну, непогано, але дивіться, звук, розказати про те, як я чую звук, досить складно. Я можу сказати, що високий є, низький є, басів особисто мені вистачає. Єдине, що тут є активне шумопридушення, без нього все ж таки ми дуже чуємо весь світ навколо. Що стосовно керування пристроєм, а точніше керування звуками, то одне натискання вмикає або вимикає композицію, яку ми там з вами прослуховуємо, або можна відповісти на дзвінок. Подвійне натискання перемикає на наступний трек, потрійне натискання повертає нас на попередній трек. Все досить стандартно і нічого нового тут немає, але працюєш у всіх і тут так само працює. І так, в програмі у нас тут можна також виставити активне шумопоглинання чи неактивне. Зараз я її включу активним. Потім ми можемо налаштувати еквалайзер, звичайний режим, більш низькі частоти, м'який, динамічний, чистий або більш високих. Ну, звичайно, я полюбляю більш низьких. У нас також, як я раніше сказав, ми можемо керувати жестами контролю. Наприклад, зараз одне натискання відтворює або призупинює композицію, подвійне натискання вмикає наступну композицію, або ми можемо відповісти чи відхилити наш виклик, який до нас йде. Потрійне торкання відтворює попередню композицію. І дотик та утримання взагалі налаштовується за допомогою цієї програми. Зараз це активне шумопоглинання. До речі, однією з корисних функцій є пошук навушників. Наприклад, якщо я десь його загубив, ми можемо натиснути пошук і почати. І вони все більше і більше збільшують свою гучність, аби я міг їх знайти. Вони лунають просто як стаї горобців, і хоче, щоб я їх знайшов. Все, я їх знайшов, будь ласка, не тривожтеся. Підсумку, що хочу сказати. Навушнички мені сподобались. Мені сподобалось те, що можна вибрати кольори. Те, що є білі, чорні, такі класичні. І мені сподобався дуже бронзовий колір. Взагалі, можна підкреслити, що ви користуєтеся саме оновленими вже продуктами від Samsung. Єдине, що вони такі глянцеві, хоча ви в кармані їх не носите окремо. Тому я не думаю, що будуть якісь подряпини видні. До речі, щодо зарядки, то заряджається за допомогою USB Type-C або за допомогою бездротової зарядки. І одразу тут вже на кейсі написано, що в навушниках в нас 120 мАч і кейс сам 500 мАч. Наскільки точно їх вистачає, поки що сказати не можу, бо це просто перші враження від цього девайсу. Якщо вам було б цікаво побачити вже такий повний і детальний огляд, будь ласка, напишіть про це в коментарях. Не полінуйтеся, до речі, поставити лайк. А з вами був Сєва Приходько. Якщо цікаві наші огляди, не забувайте підписуватися на наш канал. Ну і як завжди, скоро побачимось.